Емма Зарембо. Муха-цокотуха. Нові пригоди. Весела муха-цокотуха встромила плеєра у вуха. І гей під музику літати та дуже голосно співати. Комахи кажуть: «Ну, дива, як гарно муха ця співа! Мабуть, вона артистка, співачка і танцюристка!» Зраділа муха: «В мене дар! На квітку сяду, там нектар! Нап'юсь його і стану співати, як Руслана!» Нектар, як добрий оберіг, співати мусі допоміг. Отож вона щоранку нектар п'є до сніданку. Концерт влаштовує вона, співатиме для всіх одна. Не буде фонограми, написано в рекламі. Яким чудовим був концерт! І мусі Хрущ вручив конверт з запрошенням надалі співать на фестивалі. Щаслива, наче у вісні, співає муха всі пісні. Про сонечко, про літо, про різнобарвні квіти. Нектару з квіточки поп'є, а ввечері концерт дає. Всі аплодують мусі, та заздрить біла гусінь. На муху гусінь була зла, вона на квітку заповзла, пилок там отруїла, а муха його з'їла. У мухи в горлі запекло, з очей у мухи потекло, ще почалась чихачка: «Ой, пропаде співачка!» У цокотухи ревний жаль, бо скоро буде фестиваль, а голос від отрути став тихим, ледве чути. Волає муха: «Що робить? Де допомоги попросить? Лишилась я на самоті!» Та є ще друзі у житті. До мухи бджілка підліта: «Хвороба в тебе непроста, та мед усе лікує, тобі його несує. Їсть муха мед і день, і два, і не болить вже голова, і в горлі відпустило. Спасибі, бджілко мила!» На муху фестиваль чека, вона схвильована така, прикраси накупила, ще й платтячко пошила. І ось тріумф, і перший приз, і кошик квітів Хрущ приніс. Радіє наша муха і той, хто казку слухав.